Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 серпня. Сьогодні у випуску. Швидкий і безпечний. Сучасний цифровий рентген-апарат придбали обласним коштом для дитячої лікарні. Перевиконали план, отримали дорогу. Сумщина долучилася до митної програми ремонту автошляхів. Тарифи на тепло. Напередодні громадських слухань – конфлікт біля опозиційних наметів. Сучасний цифровий рентген-апарат та ремонт діагностичного відділення. Сумська обласна дитяча лікарня отримала з обласного бюджету майже 7 мільйонів гривень на поліпшення умов лікування дітей. 14 тисяч рентгенівських обстежень на рік проводилось в обласній дитячій лікарні на застарілому обладнанні. Тепер, коли лікарі отримали сучасний цифровий рентген-апарат, робота, говорять, пришвидшиться. Цей апарат має дуже багато переваг перед тими, які раніше були. По-перше, це цифрова касета, та яка може транспортуватися у відділення, і навіть можна зняти касету з апарату, віднести, зробити на переносному рентген-апараті на цю касету рентгенівський знімок, перенести його в основний комп'ютер і обробляти вже тут, в пультовій, на сучасних програмах. Він з'єднується одночасно з 9 комп'ютерами на території лікарні через сітку і може транспортувати рентген-знімки прямо на ці комп'ютери відразу після того, як ці знімки зробили. Це дуже пришвидшує роботу. По-перше, лікар бачить рентгенівський знімок навіть раніше, ніж пацієнт повернеться до нього. Апарат дозволяє робити знімки високої якості. Також він враховує всі особливості рентгенографії для дітей. Встановлення такого апарату значно зменшує іонізуюче навантаження як на пацієнта, на маленьку дитину, так і на батьків, які поруч з ним. Італійський рентгенограф придбали за кошти обласного бюджету. Витратили на нього майже 6 мільйонів гривень. Рентгенологічне обладнання, яке тут працювало з 1989 року, отже, 28 років, воно тричі вже завершило свій термін експлуатації. І ми не могли стояти осторонь. Ті 6 мільйонів гривень, які ми заплатили за це обладнання, ви бачите, воно надсучасне, італійське, цифрове, має всі переваги, ті, про які нам говорили лікарі. А встановили сучасний цифровий комплекс у відремонтованому діагностичному відділенні лікарні. Замінена вентиляція, водопроводи, каналізація, електросилове обладнання, кабеля підведені, опорядження роботи, захист рентгенобарієрних пліт. Ну, тобто, надіжність це є, опалення, приточна витяжна вентиляція. Це все було зроблено за 2,5 місяці. 700 тисяч гривень. Виділялося 800 тисяч, а 700 тисяч у нас обійшовся даний проєкт. До кінця року в лікарні мають капітально відремонтувати покрівлю, відкрити сучасне реанімаційне відділення. Депутати настроєні на роботу, і ми будемо допомагати. У нас нету там ті за, ті проти, всі єдиногласно для того, щоб допомагати дитячій обласній лікарні і взагалі медицині, тому що найдорожче, що є у нас, це здоров'я. Губернатор говорить, дитяча лікарня стане частиною сучасного медичного містечка поруч з обласною клінічною лікарнею, діагностичним центром і госпіталем для ветеранів війни. Наше зараз дуже велике завдання – переконати Кабінет міністрів України в тому, щоб він виділив кошти на побудову хірургічного відділення майбутньої обласної лікарні, яка буде розташована тут поруч. І те медичне містечко, яке ми задумали, воно буде і дуже практичне, дуже зручне. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Дорога громади – дорога до людей. У Краснопільському районі до середини вересня мають завершити капітальне оновлення відрізку автодороги між селами Угроїди і Тур'я. Це одна із перших доріг на Сумщині, що буде відремонтована завдяки перевиконанню плану митних надходжень та відповідно до доручення президента розвивати інфраструктуру прикордонних територій України. Робоча нарада проходить прямо на автодорозі Угроїди-Тур'я. Під гурки дорожньої техніки мова йде про цілковите оновлення 6 кілометрів шляху в рамках митної програми ремонту доріг, яка цьогоріч стартувала на Сумщині. Тут треба подякувати дійсно президенту, оскільки коли минулі роки лише декілька областей були обрані
якимось чином в якості експерименту і Сумську область не включали, не хотіли в цьому році включати. Але завдяки принциповій позиції наших народних депутатів, президента України, цей експеримент почав розповсюджуватися. Група міжнародних компаній «Технологія», залучивши потужні інвестиції в промисловий бізнес, стала лідером на Сумщині з перевиконання плану митних надходжень, а відтак взялась виконувати власні інвестиційні зобов'язання перед громадою Тур'ї. Наша група компаній зайшла сюди як інвестори, сільськогосподарські інвестори, це підприємство. І називається підприємство «Агрофірма Тур'янська». І коли ми побачили тут таку дорогу, то ми вирішили, що треба трошки владі допомагати. У нас є великі надходження митних платежів. І тому ми впіймали оцю нотку, ці слова, цей виступ президента. Тому ми задоволені, що влада йде на зустріч, що влада виконує те, що обіцяють із великих трибун. Ця дорога – яскравий приклад, коли об'єднаними зусиллями законодавчої гілки влади, виконавчої гілки влади, бізнесу і громадськості рішаються і будуються такі потужні інфраструктурні проекти. Востаннє дорогу до Тур'ї ремонтували два десятиліття тому. Новий шлях до села обіцяють збудувати у найкоротші терміни. Будемо всіми зусиллями зробити ці роботи до кінця вересня. Тут праздник села, щоб відкрити дорогу, вже, щоб люди могли користуватися, їздити. Біля Троянського будинку культури вся громада села чекає зустрічі з поважними візитерами. Людей хвилює одна думка – бути чи не бути оновленню дороги, адже з нею пов'язують майбутнє цілої території. Сьогодні вирішується питання, яке дуже багато років не вирішувалося, а тільки були обіцянки керівників різних рівнів про те, що буде розпочати ремонт дороги Тур'я-Ограїди. Ми, напевно, всі поклонимось тим, хто імів причасність до ремонту цієї дороги. Ну ми на сьогоднішній день боїмося, знаєте чого? Оце сьогодні, поки ви тут, поки там техніку чуть, що вона робить, так? Ви завтра поїдете і техніка поїде, оцього ми боїмося. Керівник області розвіює зневіру людей. 8 районів області межують з Російською Федерацією, і головну увагу, в тому числі при будівництві доріг, ми це робимо не лише в вашому районі, будемо робити і на півночі нашої області. Це Глухівський район, Ямпільський район, Середнобузький район також буде частково робитися дорога. Це принципова позиція президента – приділяти увагу прикордонним районам. До спільної справи закликає всю громаду Володимир Заєць. Це була така велика мрія всіх, думаю, і вас, і, чесно кажучи, мене особисто, щоб зробити таку непросту справу. Я хочу подякувати і владі, може зараз це якось не модно казати, але про це треба казати, що коли є добрі справи, коли є добра робота, якраз робота разом, тоді ця дорога, вона буде нашою з вами, буде дорога громади і дорога до людей. До України дорога повинна бути краще. Тур'янці після зустрічі з владою та інвестором виходять із зали з вогником надії в очах. Техніка нова, завезли нам техніку, вже на старі не працюємо, є робота, добре працюється. Якщо техніка прийшла дорогу робити, то перспектива, напевне, буде. Рідне село, рідне підприємство, яке колись було, де батьки працювали ще в колгоспі на цій землі. Так що є, хочеться надіятися і вірити в те, що село буде далі розвиватися, процвітати. Робоча нарада – це можливість в деталях побачити, як живе та чи інша територія, особливо зі статусом прикордонної. Микола Клочко оглядає шкільний спортзал, де коштом агрофірми зробили ремонт і замінили всі вікна. Наступний об'єкт – сільська медицина. Оновлений троянський ФАП з медикаментами і новим лікувальним обладнанням – предмет гордості громади. Інвестиційний проєкт розвитку агрофірми «Тур'янська» стартував у жовтні 2016-го. Саме тоді агропідприємство стало частиною групи компаній «Технологія». Менш ніж за рік інвестори вклали понад 45 мільйонів гривень у першу чергу в оновлення машинно-тракторного парку агрофірми. Вражає не тільки потужна сільгосптехніка «Джон Дір» і «Кейс». Тут освоїли і наповно використовують унікальну технологію точного землеробства «Смартфамінг». Один з елементів суперсучасних технологій, які, дякуючи інвестору, має агрофірма «Тур'янська» – це коптер. Тут спектри – червоний, зелений, червоний, Red, green, червоний, блиский. Зрозумів.
Получається, ці спектри за допомогою програми складаються в одну картинку, і ми бачимо індекс вегетації кожної культури. Зрозуміло. По кожній фазі. І в кожну фазу, в залежності від індексу, ми можемо давати різну норму азоту. Володимир Заєць озвучує губернатору свою ідею, завдяки їх унікальній пересувній лабораторії проб ґрунту, створити агрохімічну карту ґрунтів для всієї області. Очільник Сумщини підтримує. Задля успіху має бути спільна робота і місцевих адміністрацій, місцевого самоврядування, людей, які працюють тут на землі, і, безумовно, інвестора. Я думаю, що ми можемо врятувати село лише завдяки такій взаємодії, про яку ми говорили. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Тарифна мобілізація. У Сумах опозиційний блок закликає містян об'єднатися проти підвищення тарифу на тепло. Через те, що організатори громадських слухань постійно змінюють час і місце проведення заходу, опозиціонери роздають людям запрошення. Саме під час цієї акції і виник конфлікт. Чому, з'ясовували наші журналісти. У центрі Сум триває акція опозиційного блоку. В наметі роздають листівки проти підвищення тарифу на тепло. Городян інформують, громадські слухання Суми Теплоенерго, що так і не відбулися, перенесено на 30 серпня. Цього дня, говорять опозиціонери, до готелю «Рейкарс» колишнього «Україна» має прийти якомога більше людей, аби завадити підняти ціну на опалення. Така ініціатива зацікавила сумчан, однак не всі поставилися до неї спокійно. Підійшов молодий чоловік. Начали грубо говорити, що убирайте символіку, убирайте палатку, ви не повинні тут стояти. Я пояснила, що я на законних основаннях стою, у мене є розрішення адміністрації на те, що я можу тут проводити акцію. Я не призиваю ні к війні, ні к яким-то там, знаєте, ні сверження к власті, нічого. Я просто призивала к тому, щоб люди вийшли і, так сказати, проявили громадянську позицію в отношении повищення тарифу. Все. Ребята налетели, почали срывать вот эти надписи на палатках, предупреждали, чтобы складывали палатку, убирали, то есть начали ее двигать, ну, пока не приехала полиция. На місці події працюють поліцейські. Учасники протесту пояснюють, чому зібралися навколо намету опозиційного блоку. Коли я йшла сюди, я ще не знала, що буде взагалі, я просто йшла з друзями. І потім я побачила це, як, ну, це провокація, адже тут є російська мова, а це мова агресора. Ну і це не має дозволитися. Те, що вони роздають людям на українській мові, наприклад, оці листовочки свої, а все написано на російській мові, це, ну, не дуже гарно є. І це взагалі, якби, ну, я знаю просто багато інших партій, тому що сама, якби, ще там трошки з партією однією зв'язана. Нам зателефонували, сказали, що тут опозиційний блок, палатка. Ми, як активісти національного корпусу, прийшли підтримати своїх побратимів. Тут стоїмо, ми загалом ще не розібралися, що тут сталося. Загалом я не підходив. Ну, якщо ви бачили, я туди не підходив. Ми підійшли пізніше, стояли збоку. Ніяких погроз, які можуть погрози. Мене просто обурює той факт, що дана політична сила досі існує в нашій державі. І досі юридично ця політична сила з її поглядами, з тими гаслами, вона досі дозволяють виступати в нас в місті і взагалі в Україні. У відповідь представники опозиційного блоку стверджують, своєю акцією відстоюють інтереси українців, закликаючи об'єднатися проти глобального підвищення тарифів на тепло. Запевняють, жодного закону України не порушили. Я так розумію, представники праворадикальних сил препятствують роботі нашої політичної сили, мотивує це тим, що вони вважають, що наша сила має бути запрещена. Якщо вони так вважають, будь ласка, для цього є президент, для цього є кабінет міністрів, для цього є власть, для цього є суди. А якщо наша акція сьогодні розрішена, у нас є офіційні документи, я не бачу причин для того, щоб мішати проведенню даного мероприятия. Нагадаємо, громадські слухання щодо нових тарифів на тепло мають відбутися в готелі «Рейкардс» 30 серпня о 15-й годині. Три минулі спроби виявилися невдалими, остання завершилась бійкою. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. У 2018 році, за розрахунками комунальників, сумчани платитимуть за воду в середньому на 8% більше. Міськводоканал представив нові тарифи та інвестиційну програму на наступний рік. Все це презентували на відкритих громадських слуханнях, на які прийшло зо два десятки містян.
Слухання щодо нових тарифів міськводоканалу, ажіотажу серед містян не викликало. Дізнатися більше про ціну на воду прийшло близько двох десятків сумчан. Ціни на реагенти, хлор, зросли на 43%. З 9090 гривень на тонну до 13000 на тонну. Ціни на паливно-мастильні матеріали, бензин, дизпаливо, зріджений газ і моторні масла. В середньому зросли на 21%. Ціна на газ та опалення зросли на 14,3%. Податки і збори збільшились у два рази. За новими розрахунками, вартість водопостачання для жителів приватного сектору зросте на 42 копійки за кубічний метр. За водовідведення вони платитимуть 6,67 за куб, що дорожче на 70 копійок. Для сумчан, що мешкають у багатоповерхівках, куб холодної води коштуватиме 8,20, що на 23 копійки більше. Водовідведення здорожче майже на 76 копійок – 7,11 за кубічний метр. Представили міськводоканалі власну інвестиційну програму на 2018 рік. На модернізацію технічної бази підприємства планують використати понад 10 мільйонів гривень. В інвестпрограму входять це заміна насосного обладнання на менш енергоємне, це придбання машини аварійної, яка дуже потрібна для виконання аварійно-відновних робіт на поривах, на аваріях зовнішніх мереж водопостачання, водовідведення. Це і підсилення стіни на діючій кондиційній насосній станції номер 2, яка вже має тріщини і витікання стоків. Аварійна машина коштуватиме водоканалу майже 2 мільйона гривень. Облаштована всіма необхідними засобами для усунення аварій локально, швидко і економно. Економічний ефект, якщо взяти 4 засоби гнати на один порив, це десь в грошовому еквіваленті тільки на паливо 1987 гривень, то такий транспорт виходить на 491 гривню. Усі свої розрахунки і пропозиції по тарифу водоканал надійшли до Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме вона і затверджуватиме нові розцінки на воду. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Шкільне життя вони сприйматимуть як щось захоплююче і незабутнє. Аби так було насправді, доклало зусиль і фантазії сумське НВО. Дітям заводчан, які цього року йдуть в перший клас, а таких назбиралося 118, влаштували справжнє свято із концертом, розвагами та подарунками. За 7 років проведення акції у такий спосіб до школи підготували понад 1500 дітей сумських машинобудівників. Біля входу до Палацу культури сумського НВО стає зрозуміло, дітям сумувати точно не доведеться. За їх настрій відповідають лунтики-смішарики. Маличі залюбки фотографуються у компанії улюблених героїв мультфільмів. Такі хвилини щирого задоволення, говорять дорослі, є особливо цінними. Бо це гарний спосіб відпочити, набратися сил, які знадобляться вже за кілька днів. 1 вересня діти заводчан підуть в перший клас. Что бы хотелось пожелать нашим деткам машиностроителей? Конечно же, отличных оценок, новых знаний, ну и, конечно же, стать настоящими людьми. Кто-то из них станет в будущем учителями, кто-то станет врачами, а кто-то, как их родители, станут машиностроителями. Конечно, мы от всей души это желаем. Чимало сюрпризів чекають на малечу всередині – розваги, ігри, подарунки від об'єднання. Аби підживити інтерес до навчання, а також допомогти батькам зібрати дитину у школу, сумське НВО традиційно дарує кожному першачку різноманітне канцелярське приладдя – альбоми, зошити, фарби, олівці тощо. Крім того, дітлахам влаштували оригінальну екскурсію до країни знань. Дітям цікаво. Ждали довго. А у нас такого не було. Хочу, щоб було почаще наших дітей, такі праздники. Це дуже знаменательні события в нашій сім'ї, особливо синок йде в перший клас. Вот, і такі акції, і мероприятия дуже полезні для нашого міста. Він чекає школу, він ще не знає, що це, але поки йому цікаво. Я думаю, вот такі вот мероприятия ще більше заінтересують наших дітей, тому що зв'язати школу з яким-то праздником, з чим-то таким, знаєте, увлекательним і захватуючим.
Розуміючи, наскільки важливими для батьків і дітей є такі соціальні проекти, Сумське НВО вирішило акції бути. Впервые акцию «Наши дети-первоклассники» объединение провело в 2010 году. С тех пор в ней приняло участие более 1500 детей-заводчан. И все время отзывы только положительные. И сегодня стоит взглянуть только на сияющие радостью лица детей и их родителей, чтобы понять – праздник удался. И справді, малеча не приховує посмішок. Що їх викликало, розповідає з дитячою щирістю. Фіксики. Мені подобалось, як занулювали вони. В школу хочу йти, в школі інтересно. Хочеш в школу? Да. А розкажи, да, чому вообще в школі ждеш? Я хочу получити на оценки. Я хочу роботи директора і я хочу вчитися. Це бажання є складовою успішного навчання, адже без зацікавленості важко досягти мети. До неї наполегливо йтимуть 118 дітей сумських машинобудівників, для яких цьогоріч вперше пролунає шкільний дзвоник. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Народний хор Сумської обласної лікарні виграв гран-при фестивалю національного сорочинського ярмарку. Таку нагороду сумські візерунки здобули напередодні святкування 40-річчя колективу і 15-річчя з моменту присвоєння хору звання народного. Чергову репетицію народний хор обласної лікарні розпочинає піснею «Єднайся, люба родина». Ця пісня принесла народному хору «Сумські візерунки» гран-при на фестивалі народної творчості «Ярмаринка», що проходив в рамках національного сорочинського ярмарку. Сумчани вибороли перемогу серед трьох десятків учасників з усієї України та колективу з Прибалтики. Секрет, говорять, у любові до співу і підтримці колег. Я в цьому колективі працюю вже 30 років, і як працівник лікарні обласної, і як хорістка, солістка. Ну, я задоволена колективом нашим, задоволена підтримкою нашого керівництва і лікарні, і Чалого Миколи Дмитровича нас підтримує хорошо. На ярмарку ми були, я так думаю, по нашим ми були саме кращі. Ми всі зібралися в цьому колективі, тому що ми любимо пісню. Це нас об'єднує. Любиме заняття, воно викликає завжди позитивні емоції. Ой, я взагалі дуже люблю співати. Це була моя мрія. В школі такої можливості не було, але в обласній лікарні я дізналася, що є хор, і залюбки сюди прийшла. Наш хор, як ця велика дружня родина, ми один одного підтримуємо. Скільки було емоцій, також як дізналися, що зайняли перше місце. Пишається своїми працівниками головний лікар обласної лікарні. Хор Сумської обласної клінічної лікарні «Сумські візерунки» вкотре підтвердив своє високе звання «Народний» і вкотре підтвердив, що ми найкращі. А в цьому році за підтримки управління охорони здоров'я і обкому профспілки були проплачені кошти за оренду автобуса, організація поїздки, і наш хор дійсно нас не підвів, і ми пишаємося тим, що вони привезли диплом лауреата, учасника і привезли почесне перше місце. Цьогоріч сумські візерунки святкують 40 років своєї творчості, 15 з яких колектив носить звання народного. Хор двічі виборював гран-при конкурсу «Ліра Гіппократа», що проводиться серед творчих колективів лікарень України. Нині, говорять, відстояли свою майстерність не лише перед колегами, а й перед професійними співаками і вибагливою публікою. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Сумські багатирі знову показали свою силу. У Сумах відбулися змагання з пауерліфтингу. Компанію чоловікам склали дівчата і зовсім юні атлети. Підкорювачів заліза бачила Анна Світлична. Серед місця Сум в епіцентрі спортивних подій – біля альтанки, людно і гаряче. З півсотні учасників змагань готуються показати свої уміння. 48,
Еще немножко осталось. 49. 52, молодец. Через всі сили. Дуже приємно, що в нас такі сильні дівчата, по-перше, не бояться железа, значить ворога ми відіб'ємо, якщо в нас такі спортсмени. Дівчата по черзі підходять до штанги, чоловіки поступаються місцем, яке належить справжнім джентльменам. Нарешті силами готовий помірятися і наймолодший учасник змагань – 8-річний Артем. Давай, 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 давай. 17! Молодець! 17 разів! Батяк Артем! Переклад для юних – атлети досвідчені. Що мені цей спорт дає? Впевненість в собі, силу. Плани вернутися в спорт, поїхати на чемпіонат України, стати чемпіоном України. Спортивну вершину, про яку Олександр лише мріє, вже підкорив Денис Швидко. Свої побіди посвящаю городу Суми. Суми – самий сильний город, самі сильні спортсмени в Україні. Пауерліфтинг – спорт, що впевнено розвивається на Сумщині. Це доводять численні звитяги наших спортсменів. Стати сильним та витривалим мріють чимало юних городян. Увлеченность у них такая видна, замечательная. Мой внук буде виступати, поэтому ми боліємо. Наступного разу поболівати за місцевих котигорошків сумчани зможуть у День міста. 2 вересня на Театральній площі пройдуть богатирські ігри. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу потрібне www.sumy.ua. Далі ж для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.